Закарпатська область нещодавно долучилася до реалізації сучасної системи розшуку «Гарпун». Вона є одним із напрямків розвитку проекту «Безпечне Закарпаття», яке ефективно працює на території краю. Загалом система «Безпечне Закарпаття» – це йде мова про систему відеоспостереження. Тобто це є, якщо грубо кажучи, один кабінет, в якому зосереджені всі абсолютно камери, які встановлені на території Закарпаття. Є спеціально створений підрозділ, який називається відділ кримінального аналізу, який цілодобово працює в цілодобовому режимі. І вони мають змогу в режимі реального часу відстежувати ситуацію абсолютно усіх куточках регіону. Система направлена на максимально ефективне використання камер відеоспостереження. Вона дає можливість використовувати інформаційно-пошукову систему «Гарпун» для розкриття злочинів. Ці камери мають можливість зчитувати номерні знаки. Тут йде мова як про номерні знаки українські, так і іноземні. Тобто, до прикладу, ми знаємо, що злочинець рухається на автівці там конкретної марки і такого-то кольору. Ми вбиваємо це в базу, і система автоматично, моментально прокладає маршрут руху зловмисника. Це дає змогу працівникам поліції оперативно, звичайно, відреагувати і затримати людину. Або ж бувають ситуації, коли співробітники поліції мають оперативну інформацію, що має вчинятися злочин. І так само є можливість простежити за зловмисником і попередити такі правопорушення чи злочини. Основним завданням подібних камер є фіксування номерних знаків, тобто швидко виявляти двійників та номери, які офіційно вважаються знищеними. Така система дозволяє і швидко знаходити транспортні засоби, які перебувають у розшуку. Ця система успішно себе показала, вона працює вже півтора року. До цього вона кілька місяців ми її тестували, тобто приблизно три місяці ми просто дивилися, чи вона ефективна, як вона буде, як вона себе взагалі покаже. Але вона дала досить позитивні результати. Вже є дуже багато розкритих злочинів саме за допомогою цих камер. Вірніше, не так за допомогою, як вони набагато пришвидшують цей момент від вчинення злочину до затримання злочинця. Встановлені такі камери практично на всій території області. До прикладу, з останніх таких випадків, коли в Тячеві зловмисник викрав платіжний термінал, відеокамери зафіксували, на якій автівці він рухається. Співробітники кримінального аналізу в режимі реального часу простежували його маршрут. Ми вже розуміли, що він рухається в сторону обласного центру. І тут же, відповідно, його зустріли працівники поліції Ужгорода, затримали його, вилучили цей термінал. Тобто злочин був розкритий буквально не за цілу ніч. У поліції області наголошують на важливості такого проекту, адже будь-які сучасні технології, які покращують життя громадян та посилюють їхню безпеку, є тими цілями, яких прагне поліція.